прогноз погоди на середу, 12 квітня. Схід сонця 6 година 7 хвилин, захід 19 година 38 хвилин. Місяць у Скорпіоні, 17-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 3,2 в Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – плюс 24,8 у 1972 році. А ось якою буде погода 12 квітня – дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 12 квітня 2017 року у Миколаєві та області очікується хмарна дощова погода. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря не зміниться 57%. В Миколаєві нічна температура плюс 7 градусів, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 7 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 11, плюс 16 градусів. Це був прогноз погоди.